Вітаю всіх, хто долучився до перегляду передач нашого каналу. В ефірі програма «Моя родина». І сьогодні на гостину нашу програму я запросила солістку обласної філармонії імені Святослава Ріхтера Світлану Ніканорову, яка нещодавно перемогла у міжнародному конкурсі пісенному імені «Квітки Цісик». Вітаю, Світлана, тебе у нашій студії. Добре. Дуже приємно тебе бачити знову. На початку програми я хотіла би, аби ти виконала пісню, яку ти виконувала власне на цьому фестивалі, на конкурсі, так? І я так думаю, це можливо було навіть декілька пісень. От. Але однієї з них я хотіла б розпочати сьогодні нашу програму. Одна з найпопулярніших лемківських пісень, саме українських народних лемківських пісень, це пісня «Ой, верше, мій верше», і одна із перших записів все-таки виконала Квітка Цісик. Ой, верше, мій верше, мій Дякую, як завжди прекрасно. Світлано, я сиджу, дивлюся якраз на твій диплом, так? Це золотий орден. Покажи, будь ласка, нам свою нагороду. Диплом, який вручався до ордену, і орден «Квітки Цісик». Це, до речі, міжнародний конкурс, де було багато різних виконавців з різних країн. Що було цікаво, що я взяла перше місце, а гран-при взагалі там серед трьох номінацій взяв китаєць, який співав також «Верше, мій верше», і співав «Два кольори», і ще співав одну класичну пісню. І приємно насправді, що музика українська, музика «Квітки Цісик», уродженки України, ну, лунала, розумієте, з різних країн світу. З Ізраїля були з Америки, були з Китаю. І неймовірно приємно, що саме українська пісня, нехай вона перероджується, але вона оживає ось навіть зараз так і з вуст не тільки українців, але й іноземців.
Світлана, ти кажеш, було, значить, перше місце тебе було в, які, у якому саме, в якому саме конкурсі? Тобто це вокальний конкурс загалом, але ти кажеш, був гран-прі загальний фестиваль, так? Так, конкурс, це тобто, взагалі конкурс, міжнародний конкурс, було три номінації. Так. Тобто була перша, це академічна, в якій я брала участь, де я взяла перше місце. Була естрадна номінація і був народний вокал. Саме народний, автентичний фольклорний спів. Насправді, народний трошечки було важко виконувати пісні «Квітки цісик», тому що автентичний спів не завжди підходить під пісні, під саме її манеру виконання. Тобто академічний ще ближче і естрадний, звичайно, естрада найближче, мабуть, все-таки до записів «Квітки цісик». Хоча треба було просто заспівати саме ті пісні, які вона виконувала, які вона зробила Золотим фондом української музики і які записала найякісніше, мабуть, в 90-ті роки, як можна було тільки записати. Вона записала, записувала це все в американських студіях, звичайно, де якість звуку, якість на той момент запису був набагато вищий, ніж навіть в деяких студіях зараз в Україні. Окрім цього, це, мабуть, було дуже відповідально, тому що, скажімо, заспівати її пісні, можливо, навіть я не кажу там якось відтворювати її манеру, але взагалі її виконання – це дещо незабутнє просто. Це дійсно так, тому що вона все-таки виконувала, переживала кожну пісню з душею, неймовірно. Потім музика, яку для неї писали, прописували цілі оркестри, вона набагато, знаєте, ніби багатша, але насправді, мабуть, журі оцінило, що на бандурі просто заспівати її пісні, ну, вони дійсно гарно звучать, лягають під бандурою, під голос, і я отримувала масу задоволення, коли переслуховувала всі її пісні. І дуже багато пісень, знаєте, на конкурсі повторювалися. «Ой, верше, мій верше», вона дуже багато разів повторювалася, китайця і співав теж її. А ось інші, наприклад, деякі пісні мало хто виконував. Мало хто виконував «Нічка місячна», мало хто виконував «Ой, не світи місяченьку». Але я виконала також «Ой, не світи місяченьку», саме цю пісню. Це була друга пісня в обов'язковому порядку, так, в обов'язковій програмі, ті, які виконувала «Квітка цісик». І насправді масу задоволення отримувала від того, кого я слухала, тому що всі конкурсанти були достойні, сильні, консерваторія різні, були навіть солісти оперних студій, опер. Дуже приємно, що навіть на такому рівні серед таких конкурсантів, ну, мене оцінили. Це дійсно правда, це дійсно це дуже приємно. Дуже приємно, і хочеться сказати дякую своїм викладачам і дякую моїй родині, тому що вони мене підтримали. І дійсно, я просто по телефону кажу, тут такі сильні голоси, як я вийду на сцену. Але насправді, коли я вийшла, знаєте, я забула все, тільки була музика, бандура, я, і, мабуть, навіть атмосфера була така, саме ніби, скажімо так, присутності «Квітки цісик», тому що багато слів, багато фотографій, багато різних розмов про «Квітку цісик», про те, яка вона була. І перед тим, як приїхати туди, я передивилася декілька фільмів про неї, просто відчути, яка вона була насправді, як вона переживала ці всі пісні. І, мабуть, відчувши її життя, відчувши її якийсь, мабуть, магічний навіть голос, я намагалась по-своєму зробити, але донести людям, як доносила вона музику. В кожну свою пісню ти також кладеш душу, кладеш частинку свого серця. І це дуже відчувається, тому що це як поезія. Якщо вона звучить без душі, без якогось такого свідчення внутрішнього, то вона не зачіпає слухача. А в тебе відбувається все навпаки. Тобто кожну пісню ти переживаєш своєю душею. Я думаю, саме це заклала ти із своєї мами тобі, з твоєї власної родини, тато також. Ти кажеш, тебе підтримує твоя родина, бажання твоє співати, вміння співати. Воно розпочалося саме з сім'ї? Звичайно. До речі, я не була впевнена настільки в тому, що я поєднаю свій шлях з музикою, з бандурою, з вокалом, тим більше. Але родина наполягла на тому і побачили, вони мені більше побачили потенціал. Чим ти сама колись? Чим я, так, дійсно. І я навіть не думала, що я можу бути солісткою Житомирської філармонії, чи взагалі солісткою там різних оркестрів, так. Але ось
можливо, і цей конкурс, і попередні мої досягнення, це все вдячність батькам за те, що вони все ж таки сказали, ні, давай спробуй, давай, давай. Повірили в тебе. Повірили в мене, вони більше навіть повірили в мене, ніж я сама. І їхня віра, насправді, мене дуже сильно підтримує досі, і кожен мій конкурс, я телефоную тільки мамам, і моя тітка, мама, кажу, моліться, я дуже хвилююсь, але я завжди відчуваю їхню підтримку, це найближчі мої друзі, взагалі найрідніші мені люди, і вони, вся моя родина, вони насправді бачать мені бажання далі розвиватися, і дійсно це дякувати Богу, що вони підтримують мене, дякую, і приємно мені, що вони навпаки завжди в мене вселяють віру. Навіть коли я опускаю руки, вони кажуть, ні, в тебе все вийде. І ці всі слова завжди дійсно справджуються, і ось окрім Янгола-охоронця одного, який всім даний, я думаю, моя родина – це цілий, знаєте, цілий полк янголів, який мене підтримує. У тебе, окрім того, є янгол-охоронець на небі, це твій тато, якого зараз немає з нами, і він також тебе охороняє, тобою дуже пишається, тому що, я думаю, він також гарно співав, ти казала якось в цій студії. Він не тільки гарно співав, але й грав на всіх музичних інструментах, і дійсно це передалось, я думаю, в більшості від тата. Твій тато загинув на війні, і я не знаю звідки, але, можливо, саме і звідси, і з того, що ти дуже патріотично налаштована дівчина, ти неодноразово перебувала в зоні АТО, і хочу сказати ще про маму твою мужню і терплячу, яка, ну от знає, що відпустити тебе, вона ж знає про те, куди ти їдеш, і знає про те, які небезпеки там можуть бути, але тим не менше вона тебе підтримує. Тобто мама є твоєю подругою, і як вона ставиться до твоїх поїздок? Як завжди, молиться, просто переживає, і я вам розкажу такий невеличкий випадок. Останній раз, коли ми їздили в Авдіївку. Це з Таргонськими з Таргонськими, саме з Народною поміччю благодійним фондом. До речі, не так давно ми отримали на всеукраїнському рівні благодійна Україна перше місце. І Олександр Таргонський завжди каже, що ми єдина команда. І вірите, ну, я з ними їздила не так багато разів, але вони мені теж вже як рідні, найрідніші. Тому що вони... Ну, по-перше, вони мене всі оберігають, зазвичай в команді. Я одна дівчина, яка з ними в дорозі постійно. І остання поїздка наша була 8 діб. І уявіть, 8 діб, ну, тобто, мені дійсно трошки складно, як одній дівчині в команді, але вони мене підтримують, вони молодці. І я їм теж за це дуже вдячна. І скільки разів ми їздили, мама завжди, все буде добре. Янгол-охоронець з тобою, і вони завжди моляться, вони за нас всіх переживають, і дорога є дорога, іноді трапляються такі випадки, що там десь колесо пробилось, десь ми застрягли, ну, тобто, тим більше, що саме в зоні АТО, де йде війна, де постійно обстріли, і ми були в Авдіївку, коли приїхали в Авдіївку, ми там ночували, і... Чує, як комбат шукає по рації одного із хлопців, і він довго не відзивався. Серед ночі телефоную мамі, кажу, мам, моліться, тому що дуже хвилююся за нього, де цей хлопець, який пішов і зараз не відповідає, тому що якраз були такі досить гарячі бої. І він тільки під ранок відповів, але моя мама з тіткою, будучи тут в Житомирі, просто уявіть, весь цей час вони молилися, і я думаю, що Бог все бачить, і дійсно один із тих факторів, що він живий, здоровий, повернувся, це мами і тітки молитва. І окрім того, я думаю, що твоя мама, вона, мабуть, тебе ніколи не відмовляє, бо знає, що це просто безрезультатно, цього неможливо досягти. Вони розуміють, що окрім мене і тих волонтерів, які їздять, туди мало хто доїде і мало хто підтримує наших хлопців і наших справжніх мужніх захисників, і вони цього потребують. Але насправді потребуємо і ми теж цього. Тому що я приїжджаю, я ось до вас приходжу на ефір і говорю, і хочу сказати, що люди, не забувайте, війна досі продовжується. На жаль, але це так. І потрібно не забувати, окрім того, що тут у нас багато проблем, насправді там хлопці потребують нашої підтримки. І місцеві жителі, і наші військові, і розумієте, без волонтерів взагалі, я не знаю, як би взагалі наша країна була такою, як зараз вона є.
Співають разом з тобою, коли ти там буваєш? Підспівують все. Думала заспівати ще одну пісню, яку я виконувала на конкурсі «Квітки цисик», але думаю, заспіваю зараз гарну таку пісню. Я декілька разів вже виконувала у вас її в студії. Я кажу, що це пісня, мабуть, така заклик, пісня того, щоб всі хлопці повернулися живими і здоровими додому. Пісня «Солдатику мій». Пісня присвячується конкретно для хлопців, які зараз там. І це пісня «Оберіг», пісня, яка їх кожного приведе додому. І цю пісню написала народна артистка України вже, Леся Горова. І не так давно вона отримала народну артистку України, але вона постійно в зоні АТО, і ми з нею разом познайомилися саме там, і вона мені цю пісню, скажімо так, презентувала, подарувала і сказала: «Світлана, будь ласка, виконуй». Будь ласка, виконуй її в нашій студії також. Я думаю, вона сьогодні підтримує багатьох мам і дружин, які чекають додому своїх солдатів. Солдатику мій, до тебе я лину серцем своїм і думками. Солдатику мій, тебе обіймаю ніжно своїми піснями. Очі твої я не забуду, спогадом світлим для тебе я буду. Хай береже тебе Бог. Чекати, бо стільки тепла ще не додала, стільки, щоб маю сказати. Очі твої я не забуду, спогадом світлим для тебе я буду. Хай береже тебе Бог. Нехай Бог збереже усіх солдатів і усю нашу Україну. Світлана, я думаю, ти також є своєрідним таким оберегом і для і продовжувачем гри на такі на такому прекрасному інструменті, тому що сьогодні, можливо, діти вибирають якісь інші, так, коли вступають у музичну школу, але є багато, до речі, дітей, які бажають займатися саме навчатися грі на бандурі. І це мистецтво, воно є вічним. І дійсно, коли слухаєш це, віриш у все, коли слухаєш тебе, коли слухаєш гру на усіх музичних інструментах, українську народну пісню, українську пісню, віриш у те, що все дійсно буде гаразд. Ти маєш дуже багато досягнень і, скажімо, не лише у перемогу у різноманітних конкурсах, але й інші. Поділися сьогодні ними з нашими глядачами і розкажи, куди ти поїдеш, коли ти плануєш поїхати після цієї перемоги у міжнародному конкурсі. Після цієї перемоги, насправді, всіх переможців запросили на міжнародний фестиваль, конкурс в Мадрид.
в Іспанії. І це буде більше фестиваль, а не конкурс. І буду брати участь в великому концерті в українській діаспорі, але це буде більше для різних іноземних груп, різних запрошених колективів. І я буду брати участь там з народною артисткою України, співатиму на одній сцені з Наталією Шелепницькою, з великою майстриню оперного співу Іриною Персановою. І що цікаво, що ці всі люди були в журі саме цього конкурсу, але разом з переможцями ми їдемо всі разом в Іспанію представляти Україну. Також буде з нами на одній сцені відомий всім фронтмен гурту ВВ Олег Скрипка. І ну, я думаю, що ми всі разом обов'язково там поспіваємо. І буду презентувати Україну, Житомир, Житомирську філармонію. І дай Бог, Україна гарно себе покаже, взагалі на весь світ презентуватиме себе. І я думаю, що я покажу всім бандуру, саме українське музичне мистецтво у вигляді цього інструменту. Я думаю, мама надзвичайно тобою пишається, і ти також. Що приємно, насправді бандура, вона у всьому світі, вона звучала, вона звучить. Багато різних є капел за кордоном, давно, який вже заснував ще відомий в колі бандуристів Василь Ємець. Це ще в 20 столітті на початку, коли, на жаль, йому довелось емігрувати по всьому світу. І є праська капела бандуристів, є капела бандуристів в Детройті, тобто є в Америці, є в Канаді, в Австралії. А цього року, не так давно, перед конкурсом, я заснувала невеличку таку школу кобзарського мистецтва для дітей саме в Румунії, в місті Тульча, де взагалі зібралися майже всі задунайські запорізькі козаки, саме їхні нащадки, скажімо так, тому що це більше був такий культурний, знаєте, захід там до дня народження Шевченка, але діти побачили бандуру, одразу почали питати, як можна навчитися грати, і ми з Голосом Майданом Володимиром Гонським, також величезним, просто прекрасним глибою українського кіномистецтва Валентином Сперкачем, до речі, двічі лауреат Шевченківської премії, брали там участь в цьому всьому великому заході, і вирішили, що, мабуть, треба відкрити школу бандури. І цікаво, що нам запропонували саме там, ну, в Тульчі, тому що там Союз українців Румунії. І Черненко Дмитро, голова цього союзу, він сам запропонував, аби ми відкрили там школу бандурного мистецтва, бандурного кобзарського мистецтва. Цікаво, що я там виступала біля пам'ятного знаку за Дунайської Січі. Це неймовірні емоції, тому що, уявіть, що там ходили наші предки, і, до речі, там села досі розмовляють українською мовою. Звичайно, румунською, але українською теж. І українська мова навіть в школах обов'язково один раз в тиждень урок українською мови, і діти вже вчать потрошку українську мову. Приємно, що Україна там жива досі, тим більше за Дунайська Січ. Окрім того, це традиції, це збереження, скажімо, через ці традиції великої такої дружної родини, яка звучить і в твоїх піснях, зокрема, і передається всіма твоїми емоціями і грою також на бандурі. Я би хотіла, щоб ти виконала ще одну із пісень, яку ти виконувала саме на цьому конкурсі. Обереш, яку сама ти хочеш, бо тому що там ти виконувала саме три пісні, так? Так, там обов'язкове виконання трьох пісень, дві квітки цісика, які вона записала, і обов'язково третю вже на ваш погляд, скажімо так. Я думаю, що я зараз заспіваю саме ту пісню, яку я виконувала на конкурсі. Це українська народна пісня, саме український романс. І музику до цього романсу написав прекрасний, всім відомий композитор Микола Лисенко. І якраз виходить, що день народження квітки цісик 4 квітня, а конкурс був 5-го, а перед тим саме був день народження Миколи Лисенка. Будь ласка. Ой, не світи місяченьку, не світи
Дякую. Світлано, повернемося до твоєї родини і, власне, до того, як ти до твоїх поглядів на життя. Ось ти така позитивна, життєрадісна зазвичай. Мабуть, мені здається, ти дуже рідко плачеш. Зазвичай ти, так, ти посміхаєшся. Ні, є просто такий характер такий жіночий, на все реагувати сльозами. То ти, мабуть, по-іншому реагуєш. Ти завжди усміхнена і завжди з будь-якими негараздами ти борешся саме посмішкою. Насправді, я думаю, всі негаразди, вони переборні саме нашим, мабуть, духом, мабуть, нашою волею. І є такі моменти, коли я плачу. Гірко. Дійсно є, коли гірко, або це, можливо, сльози щастя. Чому ні? Сльози – це теж добре, це емоції. І насправді такі емоції потрібно всі витягувати назовні, тому що якщо тримати все в собі, то, мабуть, довго не проживеш. Але все ж таки у всьому треба шукати позитив, тому що життя воно одне, і якщо ти його будеш жити постійно в печалі, мабуть, воно буде не таке щасливе, як би хотілося. І щастя воно завжди поруч, воно ось, тільки просто потрібно до нього дійти, доторкнутися, розгорнути ту квітку, і буде вам щастя. Так, це Скрябін співав. Просто під ногами лежить наше щастя. Просто так. Ми інколи його не помічаємо. Ти багато пісень співаєш про кохання. Я думаю, це основа усього в житті. Не буду тебе запитувати про те, чи закохана ти зараз. Я думаю, що усі співаки, поети, вони певний час закохані. Але я знаю, що поки ти не заміжня і вільна. Скажи, будь ласка, от родина твоїх батьків, так? Це також було велике кохання, з якого, власне, народилися ти і твій брат. А от що б ти хотіла запозичити у них, саме коли в тебе буде твоя родина? Бо ти ж про неї також мрієш. Хоча ти дуже непосидюча. Мабуть, все-таки те родинне коло, яке завжди збирається на всі свята, ось не так давно була Пасха, і ви розумієте, коли вся родина збирається, коли є традиції, коли ці традиції шануються, мабуть, це теж щастя, щастя родинне. І коли вранці сім'я збирається за столом, коли ввечері сім'я збирається за столом, коли ми можемо зателефонувати один одному і сказати «я тебе люблю», і це дійсно щиро. І моя мама прекрасно знає, я хочу мамі сказати ще, я тебе дуже сильно люблю. Люблю свою тітку, люблю свою всю родину, брата свого, дядька, ну, всіх своїх найближчих рідних, сестру свою. Ви розумієте, вони всі частина мене, вони всі частина мого життя, і, звичайно, це все треба зберігати. І я думаю, що проблема тієї ж війни в тому, що там не були збережені традиції. Там, на жаль, були інші збережені традиції. Україна тим і збереглася Україною, тому що в нашій державі завжди були традиції, завжди це все шанувалося, починаючи, як сказано у Біблії, шануй батька і матір свою, і будуть у тобі довгі роки життя. І це дійсно так, тому що все починається саме з батьків, з сім'ї, і хочемо, мабуть, запозичити все найкраще, а насправді поганого, мабуть, його й немає. Просто це все, знаєте, це, можливо, емоції негативні, а все насправді в сім'ї, в родині, воно все збирає тільки і дає наснагу потім продовжувати наступне покоління. Також в таких же ж традиціях, в такій злагоді більше і в порозумінні один одного. Незважаючи на те, що у нас різний вік з старшим поколінням, ми розуміємось, вони розуміють нас, а ми розуміємо їх. Дякую тобі, Світлано. Я бажаю бути в твоїй родині, яку ти створиш часом, гарного тобі обранця і щасливої такої жіночої долі, твоїх всіх творчих здобутків і злетів, які тільки в тебе ще попереду, я думаю, їх дуже багато, тому що дуже така натхненна і дуже працелюбна. Дякую. Аби в тебе все вдавалося, аби тебе цінували, любили люди, цього, власне, бажаю нашим глядачам, адже час нашої програми «Моя родина» підходить до завершення. Бережіть себе, бережіть свої родини, черпайте своє натхнення також у творчості і залишайтесь нашим каналом. Ми зустрінемося за тиждень уже з новими темами.